Двоколісні хроніки на Радіопромінь. Привіт, друзі! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я її ведуча Ярина Квітка. Наразі, нагадую, ми удвох з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії 14 країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Вже накрутили 3,5 тисячі кілометрів та проїхали 5 країн. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас. Команда сміливців з гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту – від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій. Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками! Країна, в яку ми приїхали, знаходиться на південному заході Азії. За площею займає 17-те місце в світі. На півночі омивається Каспійським морем, на півдні – Перською затокою, яка впадає в Індійський океан. Країна ця розташована у стратегічно важливому регіоні Євразії і має в своєму розпорядженні великі запаси нафти і природного газу. Це мусульманська країна з дуже строгими релігійними законами та обмеженнями свободи. У 1979 році тут відбулася Ісламська революція під проводом Аятоли Хомейні, в ході якої була повалена монархія і проголошена Ісламська республіка. Відтоді жінки цієї країни зобов'язані носити хіджаб та переважно темні відтінки одягу. Я би навіть сказала, чорний колір тут переважає, особливо серед старшого покоління. Молоді ж дівчата у великих містах виглядають як європейки. Щоправда, європейки менше мейкапу використовують. Також тут є дуже популярним серед молоді робити пластичну операцію на носі, аби він став тонким та рівним. От цього я не розумію, бо багато місцевих жінок – справжні красуні з великими чорними очима та чорним, як смола, волоссям, що час від часу вибивається з-під їх хустки чи чадри. Я, хоча іноземка, також маю прикривати голову хусткою, але, чесно кажучи, це мені навіть подобається. Маю можливість частково почуватися, як всі тутешні жінки. У цій країні, як і в Туреччині, п'ють багато чаю, щоправда, не такого міцного. Чай подають на маленькі тарілочці та без ложки. В селах його п'ють за давнім звичаєм, наливають на тарілочку та закусують колотим цукром. Також жителі цієї країни вважають, що якщо кидати цукор в чай і розмішувати, то втрачається його справжній смак. Традиції пити натуральну каву тут немає. В цій країні люди кожного дня їдять рис. Це в них страва номер один. Також на столі завжди багато зелені, м'яса та хліба. В кожному домі обов'язково є фрукти. Їх їдять переважно ввечері. Огірок, до речі, тут фрукт, а не овоч. Тому його завжди кладуть на одну тарілку разом з апельсинами, яблуками, бананами, ківі, мандаринами. Як і в Туреччині, в цій країні ранок починається із молитви. Щойно починає сходити сонце, езан кличе віруючих молитися. Колісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну. Що ж, час дізнаватися, в якій країні зараз двоколісні хроніки. Повна назва цієї держави – Ісламська Республіка Іран. За місцевим офіційним календарем зараз тут 1393 рік. Столиця країни – місто Тегеран. Історія Ірану за письмовими джерелами охоплює майже 5 тисяч років і є однією з найдавніших у світі.
Перша держава на його території Елам виникла в Хузестані в 3 столітті до нашої ери. Перська імперія при Дарії I Ахеменіді простягалася вже від Греції і до річки Інд. Персія була сильною і впливовою державою в 17 і 18 століттях. Але під кінець 19-го Персія перетворилася на напівколоніальну державу. У 1935 році Персія змінила назву країни на Іран. Протягом багатьох століть панівною релігією був зороастризм – стародавнє пророцьке віровчення, в основі якого знаходиться проповідь давньоіранського пророка Заратустри. Зороастрійська віра вчить того, що людина отримує своє земне існування задля втілення своїх особливих завдань щодо зміцнення правди і винищення зла. Тому кожна людина має сповідувати етичну тріаду – добрі думки, добрі слова і добрі справи. За життя людина має зробити якомога більше добрих вчинків, завдяки чому вирішиться її подальша доля. Приблизно у 16 столітті державною релігією Ірану стає шиїзм – один із напрямків в ісламі, що об'єднує різні спільноти, які визнають Алі ібн Абу Таліба і його нащадків законними наслідниками та духовними наступниками пророка Мухаммеда. Як і всі мусульмани, шиїти вірять у посланницьку місію пророка Мухаммеда. Відмінною рисою цього напрямку є переконання у тому, що керівництво мусульманською спільнотою повинне належати імамам. Понад 4/5 території Ірану займають гори і високі нагір'я. Більшу частину території країни займає велике внутрішнє іранське нагір'я середньою висотою 1200 метрів над рівнем моря. Тому їхати тут на велосипеді досить весело. Іран дуже різноманітний, тут навіть є пустелі. А гори геть не такі, як у нас. Вони переважно кам'яні, коричневого кольору, без жодної рослинності. Іран – країна, яка нас з Володією завжди дуже цікавила та манила, особливо іранська. Слухай, як співають різні народи і мандруй з двоколісними хроніками. Нагадую, зараз двоколісні хроніки в Ірані. На кордоні нас чомусь довго та прискіпливо перевіряли, особливо паспорти. Потім нас проконсультувала молода працівниця, яка знала бездоганно англійську мову, про свою країну та її нюанси. Дівчина була в чорній чадрі, але з відкритим обличчям. Порекомендувала мені завжди прикривати голову, аби не спокушати іранців. На прощання потиснула мені руку, коли ж Володя протяг їй свою, вона категорично замахала головою. В Ірані це неприпустимо. Відразу за митницею на нас буквально налетіли 8 місцевих хлопців з пропозицією обміну грошей. Ми відмовили, хоч це було і складно. Ох, вони й приставучі. Дівчина перед тим порадила міняти кошти в офіційних обмінниках, там курс набагато кращий. Тут, в Ірані, дороги геть українські, а трафік ще шаленіший, ніж у турків. В першому містечку Базарган не було жодного світлофора та дорожнього знаку. Тут, так само, як і в Туреччині, і водії, і пішоходи дуже рідко переймаються дотриманням правил дорожнього руху. Перше велике місто Маку – це прекрасна місцина, над якою повисли кам'яні гори. Ми були наче в касті. Тут щохвилини до нас звідусіль долинало «Hello, welcome to Iran!». А тільки-но ми зупинялися, аби розпитати дорогу, бо що ж тут зрозумієш всі написи їхніми ієрогліфами. До нас миттєво підбігала зграйка людей і все розпитувала, хто, що, як, звідки, куди. Один з чоловіків, що до нас підійшли, запропонував піти до нього пообідати. Але нам якось було трохи боязко, все ж таки ми лише перші години в Ірані. Від поїздки, в якій нас не раз намагалися відрадити ще на батьківщині. Тому ми відмовились. Але вже наступного дня зрозуміли, що іранці дуже гостинні, і це ще як нормально, коли вони запрошують до хати. Пригоди у дорозі. Перша ніч в Ірані – це було щось. Скажу відверто, такого з нами ще ніколи не траплялося. Отож, під вечір ми приїхали в маленьке містечко Шот на північному заході Ірану.
Спочатку заїхали на базар, аби купити щось на вечерю. Але тут, на наше приємне здивування, овочі нам дали безкоштовно. Потім у магазині за хліб не взяли ні гроша. До того ж, кожен другий підходив з нами вітатися та питати, чи нам потрібна якась допомога. Щохвилини ми були в оточенні людей. Вони як мурахи збігалися на нас дивитися і говорити з нами. Один мужчина нам показав місце в парку, де можна поставити намет, і кілька разів перепросив, що не може нас запросити до себе переночувати. Вже почали розкладати намет, як до нас звідусіль посунули люди. Дехто щось говорив, запитував. Щоправда, ми нічого не розуміли. Дехто просто стояв і дивився. Але щойно ми все підготували і зібралися лягати спати, як прийшли два нових хлопці і почали нас мовляти йти до їхньої хати ночувати. Всі іранці, зрештою, як і турки, вважають, що нам страшенно холодно в наметі. Хоча насправді все чудово. Гадаю, ми б пішли до когось із них, якби вони хоч на півгодини раніше прийшли. Тепер же нам було просто ліньки все заново спаковувати та й спати хотілося. Тож ми їм все пояснили і відмовили. За якусь мить знову прийшов Мансур, той, що показав нам місце в парку, і приніс каструлю гарячого овочевого супу та яблука. Це було чудово, ми якраз хотіли їсти. Поки вечеряли, Мансур кудись поїхав, а хлопці теж попрощавшись пішли. Через якийсь час Мансур повернувся забрати каструлю і сказав, що його дружина наполягала, аби ми ночували в них. Але ми знову відмовили, бо просто валилися з ніг. Потім знову повернулись хлопці і принесли нам печиво. Інший мужчина з магазину навпроти приніс торт та подарував горнятко. Коли вже більш-менш всі порозходились, ми вирішили, що нарешті всім аудієнціям кінець і залізли в намет спати. Але тут, раптом, зовні несміливе. «Хелоу! Хелоу!» Володя вже без особливої радості виліз подивитися, хто там. Нові хлопці принесли нам сік і знову просили в них ночувати. Ми подякували і відмовили. Тільки-но лягли спати, як знову «Хелло, турист!» Нова компанія просить йти до хати. В наметі ж, бо замерзнемо. Ми відмовили ще рішучіше. Вляглися. Невже все? Та ні. Через 15 хвилин повернулися хлопці, принесли нам фруктів та сік. І наостанок мужчина з будинку навпроти півгодини вмовляв Володю йти спати до нього. Але ми вже ледве говорили і очі злипалися. Тому після 20 хвилин наших пояснень та відмовлянь він все зрозумів і нарешті ми заснули. Вранці, щойно вилізли з намета, знову опинилися в оточенні цікавих іранців, але вже сприймали це як належне. Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіопромінь. Іран розділений на провінції, подібно до областей в Україні. Зараз ми пересуваємося провінцією Західний Азербайджан. Тут переважно живуть азербайджанці та курди. Вони говорять мовою азері, мають власні традиції та співають азербайджанських пісень. Одну з тих, що ми записали безпосередньо в одному із сіл, ми пізніше послухаємо. Тут, в Західному Азербайджані, стало відчутно тепліше, ніж в Туреччині, а сніг лежить лише на найвищих хребтах. Їдемо переважно трасою. Час від часу трапляються села, але зовсім не так густо, як в Україні. Проміжки між ними бувають до 30 кілометрів, а самі села дуже специфічні. Маленькі, розташовані щільною купкою глиняних хат-мазанок, що наче маскуються на фоні ландшафту. Всі хати мають пласкі дахи і зовсім не з єврочерепиці, а земляні чи щось на кшталт того. Будинки тісно межують один з одним, і у людей зазвичай немає власного великого подвір'я. Переважно села виглядають дуже бідними, і нам часто здається, хіба можна тут жити, але іранці живуть. Тут вони розводять овець, тримають корів та курей. Також повсюдно можна зустріти милих осликів. Тут, у Західному Азербайджані, нам пощастило з місцевим фольклором. Одного вечора, коли вже смеркало, ми шукали місця, де би заночувати чи поставити намет. Поруч було село Ель-Халадж, тож ми заїхали з думкою, можливо, заночуємо в мечеті. В той час там була вечірня служба, тому ми не наважились зайти. Проте нам поталанило більше, ніж ми сподівалися, і ночувати цього разу випало у шкільній мечеті.
В селі до нас під'їхала машина. Один з чоловіків несподівано заговорив англійською. Ми розказали, що шукаємо місця на ніч. Водій виявився директором школи, тож, не вагаючись, запропонував нам ночувати у школі. Тут було тепло і затишно, а перед сном ми пили разом чай, спілкувалися та співали. З Мухамедом, вчителем англійської мови та директором школи Еджбером, був дід Рахмат, який нам наспівав місцевих журливих пісень, бо тоді був піст і веселощі заборонені. Амана амана айрилих, олди амана айрилих, ішіден дайнам башымнан, копти туман айрилих. Аман аман айрылык, олды яман айрылык, ишиден де инам башымнан, копты думан айрылык. Ардасан ярым харда, жүзүм калды йонларда, кушлар ушты хунлардан, бүлбүл качты чоллардан. Ардасан ярым харда, жүзүм калды йонларда. Eladi gahri mana, gelmedi rahmi mana. Eladi gahri mana, gelmedi rahmi mana. Doldurup kan piyalesi, içidip zehri mana. Doldurup kan piyalesi, içidip zehri mana. Hardasan yarım harda, cüzüm kaldı yollarda. Kuşlar uçtu konlardan, bülbül kaçtı çonlardan. Hardasan yarım harda, gözüm kaldı yollarda. Слухай, як співають різні народи. І мандруй з двоколісними хроніками. Ніч у школі минула в теплі та затишку. До речі, хоч ми вже й звикли, що мечеті в мусульманських країнах зустрічаються скрізь і не обов'язково у вигляді традиційного храму, але мечеті в школах – це виявилось для нас справжнім відкриттям. Тут мечеть – це звичайна кімната, обкладена килимами та дошками, де написані молитви для дітей. А також у кожній мечеті стрілкою показаний напрямок на Мекку. Саме в тому напрямку мають молитися всі мусульмани світу. Також діти у школі мають обов'язковий предмет вивчення Корану. Наразі це все на сьогодні. Більше цікавинок про життя іранців та наші велопригоди в наступних двоколісних хроніках. До зустрічі за тиждень! Цю програму записали в містах і селах Ірану я, її ведуча Ярина Квітка та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім! І не забувайте частіше сідати на велосипед. Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь. ای که درون دلی چم زده دل در کشی، ای دل دل جان جان، آمد هنگام آم، زنده کنی
پرده را جانب محشر کشید. Колісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.